недавно говорила друга глава. You were reading yesterday, what was the condition? Ми читали вчора, of Шри Чайтанья Махапрабху in Гамбіра. Яким був стан Шри Чайтанья Махапрабху в Гамбірі? During his last final 12 year past. Протягом його останніх 12 років розвага. What are the things happening in his body? Які речі відбуваються в його тілі? Which are not, we can't even imagine. Які ми навіть не можемо уявити. Those things which are happening. Які відбувалися. In his body. В його тілі. Sometimes his body expands. Іноді його тіло розширялося. And sometimes his body contracts. А іноді воно скорочується. Such things are happening with him which none of the associates of Sri Chaitanya Mahaprabhu have witnessed before. Такі речі з ним відбувалися, і свідками цього були супутники Шри Чайтаньї Махапрабху. Каханахі Шуріжей Бхавер Вікар, which was never heard and which was never seen before. І такі ознаки ніколи не були бачені і не чуті іншими. Such symptoms of Bhav are visible in the transcendental body of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Такі симптоми Бхави були проявлені в трансцендентному тілі Господа Чайтаньї Махапрабху. And different things are happening. І різні речі відбувалися. During this time, Sri Chaitanya Mahaprabhu, протягом цього часу, Sri Chaitanya Mahaprabhu, speaking very strange words and behaving in a very strange way. Він говорив дуже дивні слова і поводився дуже дивним чином. Some kind of loneliness he is feeling within his heart. В своєму серці він відчував певну самотність. When Krishna is filled in the heart of a devotee, коли Кришна заповнює серце відданого, and then Lord try to play with the devotee, і тоді Господь пробує гратися з відданим, even though his heart is filled with the holy name and Krishna himself, і хоча серце відданого, воно заповнене повністю святим ім'ям і Кришною, but the devotee still feels a kind of loneliness within himself. Але незважаючи на те, відданий відчуває певне відчуття самотності. Loneliness is because of absence of something. Самотність через відсутність чогось. But here, even though he feels lonely, але тут, хоча він почувався самотнім, but he is always filled with the love of God. Але він завжди був наповнений любов'ю до Бога. How can we understand this? Як ми можемо це зрозуміти? When a person feels lonely, he search different things. Коли людина почувається самотньою, але він search different. He search different things so that he can get, he can be free from his loneliness. Що він був, міг бути спокійно свобідним від своєї самотності, але тим не менше через якісь причини він її відчував. And a person is lonely, then he first thing is he is confused. І коли людина почувається самотньою, перша річ, яка з нею відбувається, це збентеження. A person who is lonely is confused. He don't even know what he has to do now. Людина, яка почувається самотньою, вона збентежена і вона навіть не знає, що ще зараз робити. Lonely person, he doesn't have any aim or any goal in his life. І така збентежена самотня людина, вона не має ніякої мети, ніякої цілі в своєму житті. But here it's visible in Sri Chaitanya Mahaprabhu's pastimes. Тут це видно в розвагах Шрі Чайтаньї Махапрабху. He is feeling lonely. Що він почувався самотньо. But he is always filled with the love of God. Але в той же час він завжди був наповнений любов'ю Бога. His mind is stable. Його розум був стабільний. It's not flickering. Він не зазнавав якоїсь хитажиці. His mind is stable and constant. Його розум був постійним і стабільним. Не було ніяких хвилювань чи коливань. What is constant? Що означає постійний? His love for the Supreme Lord is constant. Його любов до Верховного Господа була постійною. But still he feels the mood of separation. Але незважаючи на те, він відчував настрій розлуки. This mood of separation is felt
even in times when the object of adoration is in front of us. І таке відчуття розлуки, воно може відчуватися навіть тоді, коли об'єкт нашого обожнювання знаходиться прямо перед нами. Sometimes in the absence of person we feel separation, sometimes in the presence of the person also we can feel the separation. Часами ми відчуваємо розлуку, коли людини цієї немає об'єкту з нами, а часами ми відчуваємо цю саму розлуку, коли ця людина або об'єкт є прямо перед нами. When the intensity of love and emotion is more deeper, коли інтенсивність любові і емоцій стає глибшою і глибшою, then if the person is right in front of us, тоді навіть якщо людина знаходиться напроти нас, then also a strange kind of feeling of separation it starts to happen in the heart. Тоді якесь дивне відчуття розлуки починає з'являтися в серці. As deep is the love and the emotion, that much it can be felt. Наскільки глибока любов і почуття, наскільки така розлука може відчуватися. And in the absence, the person goes crazy. Але коли людини цієї перед нами немає, то ця особа, яка відчуває розлуку, вона просто сходить з розуму. Okay. It also depends on the intensity of love and emotion. Це також залежить від інтенсивності любові і емоцій. So here, Lord is performing the pastimes of feeling pangs of separation. Отже, тут Господь проводить розваги, відчуття розлуки. And he is speaking so many words, which are like disappointing words. І він говорив так багато різних слів, які були якби словами розчарування, незадоволення. As if he is very much disappointed. Як ніби він дуже засмучений. There are 33 ways of expressions, which are called Sanchari Bhav. Є 33 вида, як це, виражень, які називаються Sanchari Bhavam. Among them, expression of disappointment, eagerness, and sometimes pride, sometimes this, all these comes under these kinds of bhav. І деякі з них це як вираження розчарування, засмучення або бажання, і все це є виявами бхав. If a conditioned soul performs, if a conditioned soul exhibits such features, коли обумовлена душа, вона проявляє такі от якості, that is because of frustration in life. Це відбувається тоді, коли вона відчуває розчарування в житті. If we speak something disappointing, якщо ми говоримо щось таке, що людину розстроює, which means we are frustrated in our life. Це означає, що ми є розчаровані своїм життям або розстроєні чимось своїм життям. And we can't be in peace. І тоді в нас немає миротворення. And such people can end up their life with committing suicide also. І от такі люди, які знаходяться в такому стані, вони навіть іноді можуть закінчити своє життя самогубством. But here these symptoms which Sri Chaitanya Mahaprabhu is exhibiting are purely transcendental. Але всі ці симптоми, які зараз проявлялися в Sri Chaitanya Mahaprabhu, вони мали іншу природу, вони були трансцендентними. So even though he is speaking the word something like he is disappointed, і незважаючи на те, що він говорив слова, які виражали ніби якесь розчарування, but that is also an expression of his deep love. Але це було також вираженням його глибокої любові. How can we understand this? Як же ж ми можемо це зрозуміти? Always understand that we can never understand. Завжди розуміти так, що ми насправді ніколи не зможемо це зрозуміти. We can't understand this. Тому що це неможливо зрозуміти. Unless we come out completely from this body concept of life. За умови, навіть якщо ми вийдемо, ми можемо це зробити тільки за умови, якщо ми вийдемо з цієї концепції, тілесної концепції життя, уявлення про життя. When we see opposite sex, when our mind starts to distract, means we can never understand. І до того часу, поки спостерігаючи протилежну стать, наш розум він відволікається, на такому рівні ми не зможемо це зрозуміти. Or when we think, then also if our mind is distracted, means we are fully in body conscious.
Тобто, другими словами, якщо наш розум відволікається на такі речі, це означає, що ми знаходимося цілковито в концепції, в тілесній концепції. Тобто ми думаємо, що ми є це тіло. If anything related to this world attracts us. Якщо будь-що, яке стосується цього матеріального світу, приваблює нас, then understand that we really don't have the ability to understand Krishna. Тоді розуміти це як ознаку того, що ми абсолютно не маємо здатності або кваліфікації зрозуміти отаких от розваг Кришни. If we are unable to understand holy name and Krishna, але якщо ми не можемо зрозуміти святе ім'я і Кришну, then how can we understand his mood? То які ж наші шанси зрозуміти його настрій? This is what we have to attain. Це ось це ми повинні досягнути. Which is explained and shown by Sri Chaitanya Mahaprabhu. Яке ще було пояснено і показано Шрі Чайтанью Махапрабху. But this can be understood only by sincere surrender into the lotus feet of Sri Gurudev. Але це можливо зрозуміти тільки за допомогою щирого віддання лотосним стопам Шрі Гуру. And by proper chanting of Harinam. І за допомогою належного оспівування святого імені. Then only we can understand. Лише за таких умов ми можемо це зрозуміти. If not, якщо ні, all these things looks very funny and very strange. Якщо ні, всі ці такі речі, про які ми читаємо, вони можуть виглядати дуже забавними і водночас дуже дивними. Further, it's said in Chaitanya Charitamrita. Сахіхе на бужіє відхір відхам, сухо лагі кайло прийти, хайло випріт гати, еве жай на рехе парам. Here, Шрі Чайтанья Махапрабху, he is speaking the heart of Шрімати Радіка. Тут Шрі Чайтанья Махапрабху, він говорить про стан серця Шрімати Радхарани. What she is saying? Що вона співає? Hey Сахі! Hey Сахі! На бужіє відхір відхам. What I could not understand the destiny of my fate. Я не могла зрозуміти призначення моєї долі. Сук нагі кайлу прийти. I loved so that I can feel happy, blissful. I loved. Я любила так, щоб я почувалася щасливою і блаженною, блаженстві. Why I have fallen in love with Krishna? Але чому ж я закохалася тоді в Кришну? To get bliss. Для того, щоб отримати це блаженство. Хайло випріт гати. But what happened? It's happening everything opposite. Але що ж відбувається? Насправді все відбувається навпаки. Today also, with us, it's happening opposite only. We try to chant, but everything happening opposite. І насправді з нами так само все відбувається навпаки. Ми намагаємося оспівати святе ім'я, але отримуємо протилежні результати. In our conditioned state, в нашому умовному стані, whatever is happening, it is because of our ignorance. Все, що не відбувається, це все відбувається лише через нашу невігласть. But there, whatever is happening, it's enhancing the feeling of love more and more. Але щоб не відбувалося на тому рівні, це все тільки збільшує і збільшує відчуття любові. Єве жай на рехе парам. The life is not going. Життя не тече. Means I am unable to live and I am unable to die also. Це означає, що я не можу жити, але я також не можу припинити. Life is stuck in between. Тобто життя я би застрягло. I am unable to die. Не можу умерти. That is the big problem is happening with me. І от така от велика проблема має місце зі мною. This is the result to have love with Krishna. Це є такий результат того, що ми маємо любов до Кришни. Кутил прем агеян нахи жане стана стан бхало манд наре вичарите. What is happening? Що відбувається?
nature of love. Природа любови. The nature of love is deceiving and ignorant. Water. Значит, природа любові вона така, що обманює і вводить в невігластво. She is now criticizing. Зараз вона критикує. We can't understand this. І ми не можемо це зрозуміти. When you go to Jagannath Puri, коли ви поїдете в Джаганнатха Пурі, when Jagannath ji, they celebrate this car festival, Ratha-yatra festival. І коли там святкуються свято колісниць, Ратха-ятру. If you observe very carefully, коли ви дуже будете спостерігати уважно, they even speak, they abuse Jagannath. Ви можете помітити, що вони навіть як ніби ображають Джаганнатху. When they bring Jagannath, when they request Jagannath to come from the altar to the chariot. Коли вони просять Джаганнатху зійти з вівтаря до колісниці. And they abuse him. Вони як ніби ображають його. But Jagannath, he relishes his abuse, their abuse. Але насправді Джаганнатх насолоджується тим, що вони так ніби його ображають. From Snanyatra to Ratayatra and then return to Jagannath temple. Від Снанаятра до Радхаятра, а тоді повернення в храм Джаганнатхи. All these days regular pandas will not be serving Lord Jagannath. Всі, напротив всіх цих днів, панди, які зазвичай служать Джаганнатці, вони не можуть виконувати своє служіння. There are different kind of pandas, they are called as Daitapati. А йому виконують служіння зовсім інші панди, які називаються Дайтапаті. They serve Lord in the mood of Vrindavan. І вони служать Господу в настрої Вриндавана. So when they bring him, they speak sometimes like the language of Sakhas and Gopis. І отже, коли вони ведуть, то вони розмовляють до них, до нього мовою і словами в настрої Сак і Гопі. They abuse Lord Jagannath. То можна так, може здатися, що вони як ніби навіть ображають Господа. And what Lord says? І що каже Господь? If my dear devotee, Господь каже, якщо мій дорогий відданий, those gopis, тобто ці гопі, if they feel like, what you call man in English? Man. Сопки мухи. Ревнивий гнів. Сопки мухи. Тобто, I know you're praying. Okay, good. So, man, це рівневий гнів. When his dear devotees, like gopis, when they do man, and they start to criticize him. От коли вони... Салки? Салки, ма. Окей. Салки, ма. Салки, ма. Фоси? Фоси, це un peu буде. And what Lord says, that is so dear to me than the prayers offered in the Vedas. Отже, Господь говорить, що от коли ці гопі, вони в такому настрої мирового гніву і говорять певні слова, які ніби ображають Джаганнатху, то Господь насправді цей час насолоджується саме більше, навіть більше, ніж тоді, коли його підносять саме вищі молитви від мудреці або... The prayers done in the Vedas are not that dear to me, that if any of my dear gopi with sulky mood starts to criticize me, Господь говорить, що молитви, які описані в ветах, вони не приносять мені стільки задоволення, як ті слова, які говорять гопі в цьому настрої ревнивого гніву. We can understand this. Можемо ми це зрозуміти? We can feel it. If someone very, very, very dear to you. Ми можемо це відчути, коли хтось дуже-дуже нам любить. And if that person says, you are a fool. І коли така людина, яку ми дуже любимо, кажемо, о, ти дурень. We will only laugh, we will relish. Ми насправді відчуваємо тільки любов і насолоджуємося цим. You are stupid person. Нам можуть сказати, що, о, ти дурень, нерозумний. If other fellow will tell you, then you will go and fight with them. Якщо якась друга людина вам це сказала, то ви б могли там образитись і битися з нею, але коли від людини, яка вас любить, то ви не ображаєтесь, а насолоджуєтесь. But here, if they say like that, there is no disappointment, it only gives pleasure. І от в цьому випадку описується саме таке відчуття, що навіть як, ніби вони його ображають, але він відчуває тільки задоволення.
It may look like, you know, the person is angry and speaking there, but still it gives pleasure because of your love for that person. І зовні це може виглядати, ніби людина там розлючена і сварить вас, але всередині відчуваєте насправді тільки задоволення і любов. Yes. Jagadananda Pandit gave suggestion to Sanatana Goswami. Jagadananda Pandit дав пораду Sanatana Goswami. Це згадується. Jagadananda Pandit, what did he say? Що ж він сказав? When Sanatan Goswami told him that every day Mahaprabhu he embraced me, що кожного дня Махапрабху він обнімає мене, and Mahaprabhu he touched my body which is very dirty and I feel bad. І Махапрабху торкається мого тіла, яке в той момент є нечистим, і я почуваюся дуже недобре. Please say something. How can I? What can I do? Будь ласка, порадь мені щось, що я можу зробити, як мені з цим справитися? Then Jagadananda Pandit advised him, you go to Vrindavan. А тоді Jagadananda Pandit порадив йому, тоді вирушай Vrindavan. When Sanatana Goswami came to Shrivan Mahaprabhu to take permission. І коли Sanatana Goswami прийшов до Махапрабху для того, щоб отримати дозвіл. And Mahaprabhu became angry on Jagadananda Pandit. І тоді Махапрабху ніби розізлився на Jagadananda Pandita. What Sanatan Goswami said? Що сказав Sanatana Goswami? He said Jagadananda is more fortunate. Він сказав, ну, Jagadananda Pandit він більш удачливий. I can understand your love for him. І я можу зрозуміти твою любов до нього. In deep love, the language totally changes. Тобто в стані глибокої любові мова вона повністю змінюється. Behavior also changes. І поведінка також змінюється. In our life also behavior changes, language changes. Навіть в нашому житті таких мов поведінка і мова змінюється. As a result, relation also collapses here. Yeah. Here in this world. Але в результаті стосунки вони можуть зазнавати краху тут, в цьому світі. While here everything is there, but love between the two persons is not there. Тому що тут ми можемо знайти все, але отаку любов між двома особистостями тут не можемо знайти. But there, as they associate, the love becomes more and more condensed. Але в духовному світі, коли вони отак спілкуються, то любов вона тільки стає більш концентрованішою. That time, whatever is spoken, в цей час, що б не було сказано, it does not give any kind of pain. Це не завдає ніякого виду болі. Only thing happens that it gives pleasure. Єдина річ, яка відбувається, це те, що це дає задоволення, вдоволеність. Yashoda is trying to show stick to him. That's giving pleasure to Krishna. Інший випадок, згадуємо Махараджу, коли Яшода, вона замахнулася палкою на Кришну, але насправді це Кришні тільки принесли задоволення. Gopi, they get angry and they scream on him, that gives pleasure to him. Гопі, вони теж ніби виявляють гнів, іноді сварять і кричать на нього, це також приносить йому задоволення. And now all the time Lord sees that gopis are busy in serving him. А зараз Господь бачить, що постійно гопі вони зайняті служінням йому. And doing all the activities for his pleasure. І виконують всю діяльність заради його задоволення. And now Lord wants to feel in my absence how they react. І зараз Господь хоче побачити, от в мою відсутність, як вони будуть діяти, як вони зреагують. For that, these pastimes are happening. І через це така оця розвага вона має місце. So he says, kutila prem ageya nahi jane stana stan. Отже, він каже ці слова. Bhalamand nare vicharite, which means this love by nature, it's like deceiving nature. Це що означає, що природа цієї любові, вона дуже оманлива. And also full of ignorance. І також вона повна невігластва. Nahi jane sthana sthan. And what he is saying, he doesn't even see
that which place it is, where it is. The best. Love. А, тобто любов вона не бачить, яка, який час, яке місце зараз є. Да? Love can happen between any person. Тобто любов вона може відбутися між будь-якими людьми. It can be with human beings, it can be with animals, it can be with anyone. То вона має місце між людьми, вона іноді має місце між тваринами і будь-хто, щоб зазнати. And that love can become more and more deeper. І ця любов вона може ставати глибшою і глибшою. There is nothing like you should love only this person. It can happen with any person and it can the depth of love can go to any extent. Тобто, другими словами, любов вона може відбутися з будь-якою людиною, і її глибина вона може ставати глибшою до безмежжя. Bhalo mand nare vicharite. What is good and what is bad, this thought will also never come in love. І під час закоханості такі думки, як чи це є погано, чи це є добре, або що є погано, що є добре, вони навіть ніколи не з'являються. In love, these consequences, good and bad, and which place, which country, which person, all these things, that time, it's not visible. Для любові от такі от наслідки, як хороші наслідки чи погані наслідки, яка це країна, який час, вони не мають місця взагалі. Why it said love is blind? Чому кажуть, що любов сліпа? They say they just say love is blind, but why it is blind? От вони кажуть, що любов сліпа, але чому ж вона сліпа? It's blind if it is true love. Вона сліпа тільки тоді, коли вона істинна. If it's not true love, then it is not blind. Eyes are open. І якщо вона не істина, то вона не сліпа. And when you can feel the other fellow is not in love with you. І ви можете відчути, що тоді ця інша особистість, вона насправді в вас не закохана. Or the other fellow is sick of you, then they will kick you or you will kick them. The other person, they are not clear in their intentions and in love. Then relation is finished. І якщо та інша людина вона не чітко показує свої наміри любові, то стосунки можуть на тому і закінчитися. But pure love is blind. Але ось сліпа любов, чиста любов вона сліпа. So they use the word here agayam, it means ignorant. І от, тому вони використовують це слово тут агеям, що означає невігласть. Even though you see, you are unable to feel it. І незважаючи на те, що ти бачиш, ти не здатний це відчути. Because your eyes, your heart, your mind, your soul, everything is filled with the object which we are in love with. Тому що твоє серце, твоя душа, твоє тіло, воно все повністю поглинуто об'єктом твого кохання. So, bhalomand nare vicharite means not even thinking the results, good and bad results of it. Тобто оце от фраза, яка була тільки почитана на Махараджі, вона говорить про те, що така любов навіть не думає про хороші чи погані наслідки, які можуть відбутися. Курур шат гунадоре, хати гале бандхі море. What Krishna has done, курур шат. Cruel. Що Кришна зробив? Крур шет, тобто це жорстокість. Шет, what is шет in English? No шет. Ви знаєте, що таке шет? Дінашерен. Шет. Field. Ха? Field. Шет means a kind of cheater, but exactly not cheater, but you can understand. Like a person who cheats. Значить, це слово воно означає вид, так мовити, шахрая, тобто людина, яка вона шахрує, обманює. And also very cruel. І вона також дуже жорстока. Cruel shatter. They shatter that cruel and... Or maybe...
Wicked, you know this? Yeah. Wicked. Тобто, ну, можливо, що це краще перекласти як жорстокий і такий лихий. Krishna, who has the quality of cruelty and wickedness. То Кришна, який має якості, це якби жорстокості і лихості. And the, with the robe of his cruelty, his quality, what is his quality? Being cruel and wicked. That quality is like a rope. От шнурком цих якостей, якими якості? Це така жорстокість і злобність. And what he has done? Hate gale bandhi more. He tied my neck, he tied my hands. І що ж він зробив з цим шнурком цих якостей? Він зв'язав мої руки, він зв'язав мою шию. Rakhiya che, he left me like that. He tied me and he left me. І щось він далі зробив. Він отак зв'язав мене і залишив в такому стані. Nari ukasite means he is not liberating me, he is not rescuing me from this situation. І наступна фраза вона говорить про те, що він не збирається звільняти мене з цієї ситуації. He tied me with his ropes of cruelty. Він зв'язав мене шнурками своєї жорстокості. I have fallen in love for him and I think of him and I die for him. Але я закохалась в нього, і я думаю про нього, і я вмираю за нього. But he is so cruel that he don't understand. Але він настільки жорстокий, що він не розуміє цього. And what is his quality? His quality is being cruel. І якими ще є його якості? Його якості є, він є жорстокий. If his quality, if he is cruel by quality, why will anyone worship him? І якщо він має таку якість, як жорстокість, то чому ж би хтось йому поклонявся? He is not cruel. Але він не жорстокий. But why Radharani is saying like this? Але чому ж Радхарані каже таким чином? Because it gives pleasure to him. Тому що це приносить йому задоволення. It gives pleasure to him. Like a small child, if he comes and he try to kick with his legs to his parent, they will not feel bad. Як, наприклад, коли маленька дитина, вона підходить до своїх батьків і через якесь розчарування вона намагається стукнути або копнути батьків. Хіба вони від того зляться? And sometimes if here in this world these examples are not applicable. І іноді насправді приклади з цього світу вони не застосовані. But generally when mother she sees her son he did not come home for very long time. Але загально кажучи, якщо мама бачить, що її син не повертається додому дуже довго, she is worried. Вона починає дуже тривожитися. And he did not even call her and tell her that I'm coming late. І особливо це тоді так відбувається, коли її син не повідомив їй, що він не позвонив їй, що він запізнюється. Waiting for him very long time and crying in the heart. І отак чекаючи на нього дуже довго і плачучи в своєму серці. And finally when he comes. І зрештою, коли він приходить. She will pamper him later, first she will slap him. І перше, що вона робить, вона дає йому таку затріщину. Yes. Так? She will slap him first and then she will pamper him. А тоді вона вже ніжить його. Спочатку вона дає йому затріщину, а тоді вона вже до нього стає ніжною. In this world, if it happens, we can't digest it, we can't understand. І коли в цьому світі це відбувається, нам важко це зрозуміти і перетравити. But it is an expression, a true and intimate expression of love. Але це є справжнім і таким інтимним виразом справжньої любові. There reciprocation is from both the sides. І там є взаєморозуміння з обох сторін. When Shrimati Radhika is saying like this. Коли Шрімати Радхіка вона говорить таким чином. That I am dying in your separation. Що я вмираю в розлуці з тобою. And you disappear. А ти зник. If you don't want to be with us, if you have no love for us, why should you accept us? Why should you love us? Якщо ти не хочеш любити нас, якщо ти не хочеш мати з нами стосунки, то чому ти приймаєш нас? And now you disappear. А зараз ти зник. And we are suffering in your separation. І ми відчуваємо страждання в розлуці з тобою. And in that pain she is speaking like this. І ось в такому настрої вона говорить таким чином.
We can understand this only if we chant properly. І це можливо зрозуміти, якщо ми тільки оспівуємо святе ім'я належно. Шрі Чайтанья Махапрабху, whatever he taught, everything started from prema bhakti. І щоб не вчив читання Махапрабху, це все починалося з prema bhakti. To attain the level of prema bhakti, first we should have bhakti, and then sadhan bhakti, then uttam bhakti, then bhav bhakti, then prema bhakti. Для того, щоб досягнути цього рівня prema bhakti, спочатку ми повинні мати sadhana bhakti. First bhakti, bhakti, then sadhan bhakti, then uttam bhakti, bhakti, then bhav bhakti, bhakti, then prema bhakti. А тоді prema bhakti. After that it will start. І лише після того це починається. Once we are fixed in prema bhakti, коли ми вже встановлені в prema bhakti, then only our real relishment in the name, form, qualities of Sri Krishna will start to manifest. Тоді лише на цьому рівні ми по-справжньому починаємо насолоджуватися ім'ям, формою і розвагами Кришни. What Sri Chaitanya Mahaprabhu is exhibiting, і те, що Chaitanya Mahaprabhu проявляє, that we can understand in that level, ми зможемо зрозуміти тільки на тому рівні. Till then we can understand nothing. Till then we can understand nothing. А до того часу ми не можемо зрозуміти нічого. Продовження буде завтра. Shishiradha Gokulananda Panchatattvatmukam Shri Gaura Hari Ki Jai Patit Pavan Param Karunamai Param Aradhyam Om Vishnu Pad Paramahamsa Stotra Shatasli Srimar Shila Bhakti Vallabh Tirtha Goswami Maharaj Ji Ki Nitya Leela Pravishto Om Vishnu Pad Paramahamsa Shri Srimar Shila Bhakti Daita Madhava Goswami Maharaj Ji Ki Nitya Leela Pravishto Vishnu Paha Sri Shri Mal Shila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Shila Prabhupada Ki Jai Saparsha Shila Prabhupada Ki Jai Shri Rupanuga Guru Varga Ki Jai Param Pujjaniya Guru Varga Vrind Ki Jai Param Pujjaniya Siksha Guru Varga Ki Jai Shri Chaitanya Charitamrita Ki Jai Jai Shri Purushottam Dham Ki Jai Jai Shri Gambira Ki Jai Jai Shila Krishna Das Kavi Raj Goswami Prabhu Ki Jai Jai Nitya Leela Pravishto Vishnu Paas Sri Srimad Shila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj Ji Ki Jai Nitya Leela Pravishto Vishnu Paas Sri Srimad Shila Bhakti Vedanta Swami Prabhupada Ki Jai Nitya Leela Pravishto Vishnu Paas Sri Srimad Shila Bhakti Vedanta Narayan Goswami Maharaj Ki Jai Param Pujya Padam Vishnu Paas Sri Srimad Bhakti Vidyan Bharati Goswami Maharaj Ki Jai Puja Paas Sri Srimad Bhakti Vibhul Bodhayan Maharaj Ji Ki Jai Pujipa Shri Srimad Bhakti Prasun Madhusudan Maharaj Ji Ki Jai Upasthita Vaishnava Vrind Ki Jai Samagata Gaur Bhakta Vrind Ki Jai Sri Harinam Sankirtan Ki Jai Gaur Prema Hari Jai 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 Я так на улице не будет. Кто будет? Чувак, He likes to eat? He can eat one life.
That's good. I also like that. And I like everyone, those who like to eat. Yes. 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 Y